Хух, ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаків Владислава або ж Бероджо. І сьогодні в цьому відео ми нарешті продовжуємо дивитися репетиції, та ще й не прості, це у нас другі репетиції Євробачення. Хто не знає, що це означає, це коли нам на офіційний канал Євробачення завантажують уже частинки 30-секундні версії виступів, ще й з версії з телекамер. Тобто ми подивимося, можна сказати, так зазирнемо в кожен виступ на 30 секунд. І це дуже класно, того, що збуджує аудиторію, трішечки люди збудоражуються і вже чекають, коли там буде саме Євробачення, щоб подивитися його, так? Такий рекламний хіт, піар. А з другої сторони, цікаво подивитися, що там вони, ті учасники, приготували. Того, що і звук буде хороший, зараз ми почуємо, як вони співають саме в мікрофончик, того, що звук буде йти саме з мікрофончика. Сьогодні у нас буде також експертна думка присутня від кого? Матері Терези. Ми сьогодні подивимося все з матір'ю Терезою. Вона буде оцінювати виступ дівчат, того, що вона їх учила. До речі, наш український виступ сьогодні буде також український виступ ставила Тану Муїньо, наша українська кліпмейкерка, тому не перемикайтеся. І я надіюсь, що ви поставили вже лайк, написали коментар, і якщо вам сподобається це відео, то підпишіться на канал і задонайте пару гривень. Підтримка каналу матеріальна також доступна в описі під цим відео. Є посилання на все, що ви можете знайти. Тому, мої наївні албанські цнотливиці, ми розпочинаємо подорож до всіх вульгарних номерів цьогорічного Євробачення. Будемо трішки оргазмувати. Так, ну що, друзі, розпочинаємо наші репетиційні реакції. На другі репетиції реакцію я вже відкрив, скачав для себе відео. Воно йде 8 хвилин, але будемо розбирати всіх дуже детально. І я вам буду розказувати, якщо ви вперше, якісь деталі, які, на які треба звернути увагу. Тому розпочинаємо. Так, Марка Нойл. Мужичок такий, зуби вставив собі, як будто би унітази. Боже, це цей переможний кубок. От саме сексуально він виглядає з прапором Швеції, не знаю чого. Може через те, що Україна в 16-му році іменно такий кубок перемогла. От сексуально він виглядає. Давай вже. О, ану. Так, кольори мені не нравляться. Якесь дуже дешевлять кольори у цей виступ. Зйомка зверху була тільки що якась теж така не дуже. Напоминає Албанію 21-го року. Тоді теж такі дими виходили знизу, знаєш, як буде хтось пердить. Отаке саме і тут. Господи! Що це за конвульсії? Б'ється в конвульсіях, бідолашна. Тобі тільки 17 років. Куди ти вже так б'єшся в конвульсіях? Перемикається. Щось камера туди, камера сюди перемикається. Щось взагалі непонятно, що. Дивіться. Господи. Скаче. Танцюристи відбігають. Переворот, перекрут. Диви, камери переключаються. Господи, я навіть не вспів це вловити, а це я просто на маленької перемотки перематую. Дивіться, туди перемикається. І в цьому немає ніякого смисла, в цьому, що воно перемикається. Воно тільки псує номер, що ці камери 200 разів. Вона трясеться, як будто б в неї якась епілепсія. Махає щось. Я в шокі, мені не подобається. Пісня ще сама по собі могла б мати якісь шанси, хоча б будь в фіналі, а там вже десь за 15-кою точно могла б затісатися. Ну дивіться, щось взагалі непонятне. Мені не нравиться, як вони таке допустили і до другої репетиції не поміняли нічого після першої. Я не знаю, ребята, пишіть, що ви думаєте. Ой, ззаді. Дристануло ззаді. Так, а ми переходимо далі. Хто в нас далі? О, моя Ліла Рамонда. Це в нас Сербія. Перша це була Сілія Капсіс, а зараз Сербія, значить. Фух, щось мейкап слабенький. Якісь шуми у нас в кадрі, що це за шум? Ну тоді там потім буде, звісно, шум із цих, які будуть там кричати вау-вау, давай, співай. Єдине, що мені не подобається, що вони світять білим світлом. Хай би світили якимсь, я не знаю, синім, або якимсь зеленим, або якимсь лазуровим, хай би світили, або фіолетовим в колір Рамонди оцієї. Хай би світили якимсь таким кольором, а то вона якась бліда поганка, ще й макіяж якийсь слабенький. Ой, я тут дуже-дуже голосно, музика її взагалі не чути. Ми розуміємо, що це все репетиції, але все рівно звертаємо увагу. Боже, дуже-дуже голосно. Музика, вокал, взагалі там знизу мені ж уха ріже.
на фотках було прикольніше, на фотках було гарніше, а так той камінь на фоні стоїть, і вона з ножки на ножку рукою махає, протягнула руку, поможіть мені, проголосуйте за мене. Ніхто за тебе не буде голосувати, якщо у тебе такий скучний номер. Придумала б хореографію, лягла б на той камінь, поповзла вокруг нього, як гадюка. Гадюки ж люблять в камнях лежать. От ти як гадюка, ну зробилася б ти гадюкою на секунду, на 3 минути зробилася б гадюкою і лягла б, то залізла на камінь, то так спиною лягла, то боком, то раком, то ще якось, то літала б над тим камнем, як муха. Ну треба щось придумати толкове було. Ні, стоїть, махає рукою і Ларамонда страдає. Ну кому треба твої страдання? Вона мені ця пісня дуже подобається, ну от просто стоїть і дивиться, дивиться в камеру і співає. Хочеться якусь експресію. Все, дивіться, бачите? Ну вона на початку може на тому камні лежить, але хочеться, щоб вона ще потім на камінь той вилазила, вилазила. Ну нічого, нас зараз Джері Хейл там буде по тих камням лазить, як бешена. Так що зараз дождемося до Джері Хейл, будемо лазить по камням. То в нас далі, переходимо далі. О, у нас Литвенія, Сільвестер Белт з піснею «Look Talk», що означає «Зачекай». Зачекай, не перемотуй! Зачекай, не перемотуй! Цей номер дуже гарно виглядає. По-перше, кольори насичені, такі темно-сині, такий червоно-неоновий. Вообще. Я замітив, що всіх якісь номери, такі формат, як будто би кіно. Нема ні в кого таке оце таке більш прямокутне. Всіх якесь таке довге. Чи може то в цій нашій ремонті було? Побачимо далі. Ой, мені нравиться. От тут прикольно. А ну не ждіть назад, що це було? Ой, тут якась баба кричить, да? Так, ну це репетиція, це все понятно, але баба нам не підходить сюди. Ну якась дівчинка, да, якась щось дуже високо бере ноту на бек-вокалі. Не підходить нам таке, міняємо. А тут хорошо, то вона може просто не попала в ноту. Хорошо запам'ятовується, так прикольно, мені подобається, ребята. Подобається номер, єдине, що, ну, ці от проблеми з звуком, так як це репетиція, то ми ж не можемо так сильно на них звертати увагу, тому що це, видно, що це якась технічна проблема. Це що? О, Боже, це... Да, це Ірландія, ребята. Зараз ми подивимося, зараз ми просто всеримося, я думаю, з вами. Дуже зараз ходять великі такі по всім чатам, по всім фанатським базам, що це дуже класний номер в неї получився. Це, мабуть, буде перший номер, який ми подивимося, тому що на нацвідборі в них там було просто ужас. Якийсь дом культури в селі Кам'яне. Дуже хорошо. Вокал просто на висоті. Ребята, ні, це фінал. Я вам так скажу. Чогось мені вже з перших 3 секунд, якщо ми подивилися, фінал. Боже, які ноготочки. Як оце, от, знаєш, книга рекордів Гіннеса, є якась тітка така з ногтями, ще з 2005 року, в 2010-му получила нагороду за великі ногті, найдовші в світі. Оце те саме. Ну, прикольні ноготочки, прям такі. І вона така, ну, вроді, я не знаю, чи вона поміняла щось з першої репетиції, бо в неї вічно якесь таке, що важко замітить. А, бачите, ні, оце в нас вже тут по бокам рамочки йдуть. Вау, такий як фільм жахів і дуже класна зйомка. Постаралися. Ребята, от що значить, ще от подивитися іменно з телеверсію. Хоч і це навіть звучить уже покраще. Менше крику, воно якось так ніжніше звучить. Чи й зуби золоті? Чи то брек? Ні, то зуби золоті. Як а в неї тут значок аватара Аанга, магія повітря. Я як будто би дивився, тільки що якийсь як кліп реально, не то що виступ на сцені, а кліп. Дуже нравиться, що іменно такий чорно-білий, нема ніяких там синіх відтінків. Фільм жахів, мені нравиться. Ох, все, супер. Знайшли нову фаворитку, може скачати навіть собі цю пісню дослухати. Ну пісня сама по собі мені така вуха виїдає, але нічого. Так, що в нас далі? Боже, ребята, так швидко. А ну да, ми 6-ті виступаємо. Так, а ну. Босі, я босі, ніби полезу. Це виступає Україна. Зараз у нас іде і Джері Хейл та Альона Альона. Я босі, ніби полезу. Ніби полезу, йшли по землі.
Це дуже відповідально зараз. Оце єдине, що кадр, я оцей бачив, того, що всі його постять, на цей початок. Я перелистував, закривав екран, собі дивився, перелистував, обновляв сторінку, щоб не було. І все одно оцей початок я ще бачив. Тому я розумію, що вона зараз буде йти. Боже, як гарно! Оце, ну ми ще на фотках, да, на першій репетиції ми бачили ці фотки, і оце як будто би ці касетні, я вже навіть знаю, що це таке, касетні снаряди, як це, снаряди чи що? Ладно, я не знаю, щось таке, ракета якась, коротше, це а-ля ракета. І цей номер ставила Тану Муїньо, нашої Терезії Марії ставила номер Тану Муїньо. Дуже гарно вона йде, дуже гарно. Вона як будто би воїн, реально жінка-воїн. Якось світла багато. Чого я не хочу бачити оте-от таке. Оте вентилятор, оце, що тут сцена кончається. Я хочу трошки менше, темніше, щоб було. Спереду трохи такий гробік, да? На гробік вийшла. Тумба Йоханссон якась. Ну таке, трохи як на гробі. Якби вони спереду зробили цей камінь більш таким, як камінь, як гора. Але мені подобається, що без оцих рамок. Слава Богу, Україна без оцих рамок зверху і знизу. Ой, гарно, але я... Ану, ждіть, давайте ще раз передивимося. Оцей кадр, як вона йде спиною, дуже гарно. Кадр спиною, казалось би, да, що? Але, по-перше, волоси наростили, по-друге, ці капронки звисають, по-третє, вона йде. Але, може, це як дорога в рай, знаєш, вона умерла і вже йде туди, на той світ. Оце я просто, як вона починає нагинатися і йде, ніби як Прометей чи хто там ішов, так вогонь давав людям. Як це? Сила жінки. Pussy power. Сила жінки – це просто ураган. От іде, іде, іде. От класно, класно. Хочеться менше трохи світла. Менше світла, бо воно якесь пересвічене. Гарно, але бач, просто світла дуже багато. От туди, як тут пересвітили. Вона як будто би Ісус. Ні, ну якщо на це йде ставка, що вона як Ісус або Діва Марія, то да, тут вона геть як Діва Марія, така посвітиться, ото, як ангел, без крилишок тільки. Але світло, бач, пересвіти жорсткі, треба трохи менше світла. Видно це як сцена тут. Хочеться, щоб цього видно не було. Так само оце, наша вона. Ну просто може, що екран маленький, да? Сцена така трохи дурнувата у нас. Ну бере-бере ноту, бере це, як розумію, це кінець уже, да, Альона вже поспівала, і це вона вже починає співати. Ну дивіться, ще інтересний факт, що їх роз'єдинили, чи де там та Альона? Її ж немає, да? Да, вона десь сховалася. Десь нема. Окей, ладно, все. Пишіть, що ви думаєте. Мені дуже нравиться. Дуже нравиться. Єдине, що от пересвіти, ну це репетиція. Ми ще раз звертаємо увагу, що це репетиція, але ми просто коментуємо, що ми бачимо. Класно, класно, взагалі, кольори такі, знаєш, вогонь, значить, жінка, головнокомандувач, оце от воно. Так, ну ось, ой, далі Польща. Хай Бог милує. Ну добре, давайте, Польща. Луна. Вона вже, а, є в юбці, а вона вже зняла юбку. Бо я тільки вже з цієї секунди поняв, що вокал тут. Боже, пісня така, пісня якась така, що під неї танцювати взагалі не треба. Це пісня під якийсь такий ніжний номер або якийсь плавний, а вона щось робить з себе Леді Гагу, яка скаче по сцені. І оці рамочки знизу зверху, мені так не нравляться вони, чесно, коли їх це беруть, ставлять. Ну, щось танцює, щось скаче. Оце я взагалі цього не розумію. Ці ракети на фоні стоять, чи що це? Чи це якби пешки, пешки, да? Господи, вона на коня залізла, чи що? А, це типа графіка така. Ну, а-ля Бейонсе. Оце конь, ну, типа ще й шахмати коні, да? Але от всі на того коня лізуть. Бейонсе залізла в Ренесансі, вже всі лізуть на коня. Ну, Бейонсе, що б ви не казали, легенда і ікона, і богиня, звісно, ікона, богиня. Це Бейонсе. А, це зни... А, я все поняв, це вона лягла. Це вона лягла. А щось вона лягла не так, як треба, реально. Вона, типу, на ньому стоїть, хоча вона повинна на ньому, навірно, сидіти. Але вона, типу, стоїть на ньому каблуками. Боже, що це знущання над тваринами? Все. Бачиш, якісь так мало, хіба 30 секунд пройшло. Чесно, Польща мене взагалі не радує. Хоч якби я не любив Польщу, але от минулий рік Бланка, ну просто легка пісенька, за яку хочеться слухати, а тут щось намудрили, і пісня якась така.
Рим тим таки Хорватія. Так, вже слава Богу, без рамочок зверху знизу. Хорватія, Бейбі Лазаня, друге місце по букмекерам. У нього майже так само відсотків на перемогу, як і в першого місця. Там щось 3% відриву, це не так багато. Ой, ой, як тут кричить. Так, боже, зйомка, як будто би, я не знаю, в русських телешоу. Зум, отдалить, приблизить. О, піротехніка три рази стрельнула, на тому все. Галя і Серега тут б'ються на фоні, як в нас і на відборі було. Ой, оцей кадр був прикольний, ой, козли, кадр знизу був прикольний, який зняли оцього, що на фоні. Ага. Ну, чесно, якесь таке трохи мішанина. Може, через те, що людей в залі нема. Причоху поміняли, бо він був зализаний. Типа а-ля Манецкін, да, Дам'яно. Він був прилизаний, а тут він вже трохи волоси висушив. Без геля, короче, без смазки. Ладно. Ну, це більш-менш нормально. Трохи наляписто, чесно вам скажу, наляписто. Але це ще не весь номер. Не тянемо кота за яйця. О! Оце моя жінка. А це що у нас? Це, зараз я спомню, це Ісландія. Хера Бьорк. Наша Софія Ротару, наша Хера Бьорк, Scared of Hands. Має мало шансів, але вона настільки заряджає мене позитивом. Ще раз вам це скажу, ну просто. І камера, і зйомка, отут все супер по зйомці мається на увазі. Пісня от, ну, тут про пісню ми не говоримо. Яскравий номер, гарний такий, от, золотий, значить, золотий, як у Паладушу радують, значить, золотоверхі собори, всі сюди привезли і зробили номер. О, моя шкіна, як це тебе звати, боже, ждіть, Райвен з піснею Вероніка, Словенія. Рамки мої любимі, якісь дуже бачу сильний вже пересвіт, дуже все біле. Ну, воно біле, і воно таке мало контрастності через те, що дуже багато білого кольору, воно якесь таке чорне, що має бути чорним, то воно сіре. Окей, ну мені не подобається цей пересвіт. Не знаю, чорний якийсь такий не чорний, тоді втрачається весь цей, весь контрастність, вся контрастність. Якесь навіть не схоже на Швецію, невже це Швеція таке знімає? Якась така картинка несмачна. Може це в них такий просто, в них вічно якийсь ще фільтр наложений на їхні камери, на зйомку. Якийсь цей блюр, блюз чи бляр, блюз, бля, кляр. Труселя, труселя. Ну, не, ну інтересно, но не, постановка хороша. А вокал то вообще, я щось за вокал мовчу. Вокал вообще пищить. Не, дуже хорошо по вокалу. Короче, пищить, напищала нам тут. Не, ну хорошо, хорошо получається. Пищать єдине, що от мені не нравиться пересвіт. Дуже якесь тем, те, що має бути чорним, воно якесь не чорне. В минулому році, вроді, все було з цим хорошо. А в позаминулому, 22-му, теж був жорсткий пересвіт. Все, що мало бути чорне, воно було якесь сіре. У нас рік чередується. О, господи, хай Бог простить. Це у нас Фінляндія. Ну, хорошо, хорошо, хоч вступили правильно. Ой, інтересно, тут, вроді, в нього трусики поміняли. Господи, ну подивіться, що це за треш? Що це за ужас? І ще, ну, йому так подобається оце себе показувати. Ну, ладно, ладно. Слей, слей. Коротше, слава Богу, тут якось так довго воно не йшло. Переходимо далі. Далі в нас Молдова. Молдова, наша красива молдовська валютна жінка. Класна. Їй вже більше 40 років, вона, дивіться, хорошо виглядає. Супер, і вона з крилами. Ну що може бути лучше на Євробаченні, коли хтось виступає з крилами? Нічого немає лучшого, тільки от крила. Молдова, Наталія Барбу. Під фанеркою граємо, тому що не можна на Євробаченні живі інструменти. Ну, я думаю, це всі знають. Окей.
Щас буде крила, як взорвуться. Вона як ангел, да? Я вже вроді би це казав. Як ангел умирає в надприродньому серіалі, то остаються крила на асфальті, чи де він там вмер, такі чорні випалені крила. Ну і там, де ці люди, в яких вони вселяються. Ой. Ну, оцей кадр прикольний, ну але... Ну такі, знаєш, скачали з інтернету такі всякі ефекти. Ефекти, золоті ефекти написали. Gold effects, там, free авторські права. Copyright. Ой, мені на відборі була краща хореографія. Тут щось рукою махає. Ну, треба тут... Ну, не вистачає чогось, ну, не вистачає. Мені кажеться, треба все одно, щоб вона була з кимось. Щоб вона була з кимось, якась оргія на сцені нам треба була, щоб, ну, от, не хватає оргії. Під цю пісню треба тільки оргії. Хто це? Ой, Азербайджан. Ой, а тут гарно, мені вже нравиться. Пересвіта немає, якось так все, ну, підходяще. Бачиш, над кольором, ну, не над кольором, а над освітленням попрацювали, вроді би. Ой, гарно, мені нравляться оці восточні нотки. Ну, цей мужичок, він позитивний. Якщо той другий лисий, то він такий більш зажатий, то цей, звісно, веселун, такий Джон з Америки. Поїв фастфуда і їде ото в своє тарантайки додому, на ферму. Ну, а цей стоїть, жде. Ні, тут теж пересвічено якось так. Ай, хочеться, щоб більш контрастна картинка була, а вона якась бліда. Ну гарно, мені нравиться кольори знизу. Ой, а він такий позитивний, такий, знаєш. Ні, гарно, що сказати. Мені нравиться, і камера літає туди-сюди. Стильний номер. О, наш грибковий. А, боже, там ще люди заходять. Он, тьолочка, яка нам фотки всі робить. Оце вона, навірно. Оце та, навірно, кого ми дивимося фотки, там сидить на трибуні. Клас, боже, ми побачили цю звізду. Боже, які вони позитивні, креативні. Ще й в них тут нашивочки, такі, типу, хмарки на костюмі в того лисого. Він на козака похожий. І от в нього такі нашивочки в колір українського прапора. Ну, я думаю, за них ми повинні проголосувати. От щось від них віє такою аутентичністю. От якісь вони аутентичні. Дивися на нього, він такий класний. Ну прикольно, мені нравиться. Тут якийсь чорний, реально, дивіться, чорний. Без сірого, без нічого лишнього. От над кольорами поработали, ярко виглядає. Трохи наляписто, звісно, дуже наляписто якийсь фон, прям все так. Але... О, австралійці пішли. Мені дуже нравиться оцей от артист, я не знаю, такий він позитивний, креативний, хочеться йому довіритися, хочеться з ним іти отой по цій сцені, от під припришку. Ну, видно, що видно, що Австралія, видно, що от культура така трошки повише, ніж в нас в Європі. Ми в Європі якісь, я не знаю, селюки. Що Франція, що Україна, що Німеччина, знаєш, якісь все одно якісь дикарі ми тут. А я не знаю, дивлюсь на нас, на цю Європу, якісь дикуни одні. А і от приїжджають оці австралійці, американці, вони в них там ще все по-другому, всі улибаються всіма зубами, всі 43 зуба на сцені, ходять і улибаються, і hello, how are you, понімаєш? Оце от видно, що не наш континент. А ми тут всі от осеремося з друг з другом. Ой, ще звуки їх знову додавали. Коротше, Австралія, хочу, щоб в фіналі були настільки позитивні, креативні. Пишіть, що ви думаєте. Пишіть все в коментарях, озвучуйте свої думки. Можна з приводу кожної пісні. Хочу подякувати, ми там є один коментатор. Господи, кожне відео коментує коментар на, я не знаю, на 3 сторінки А4, понімаєте? Так що всі заходьте, шукайте його комент і лайкайте. Це просто. Людина тратить стільки часу, навірно, більше, ніж я монтую це відео. А я монтую годин 5-6 відео, поэтому і то таке на 20 хвилин, а якщо на довше, то воно ще довше монтується. Тому... Ой, моя валютна. А, ну, вона не валютна, вона така більш така. Ух, Португалія. Дуже нравиться. Транс вводить. Дуже гарно виглядає. Дуже стильний номер на фоні от всіх цих. Це ж ми дивимося по порядку, як буде перший півфінал. Тобто ми сьогодні подивимося перший півфінал. Ми вже ще подивилися. Дуже гарний номер. І тут реально чорне, це чорне. Реально, дивіться, це чорне, і це супер. Не знаю, чи ви звертаєте увагу на це, що іменно чорне, ну, на кольори на сцені або освітлення.
транс затягує, і от не знаю, щось мені навіть кажеться, що вона не нудна. І сама ця артистка гарна. Надривається. Ну, хорошо, тут дві репетиції підряд ти надривалась, потім все, бережи голос, малишка, бережи аж до репетиції, яка вже буде, фінальна репетиція на фіналі, коли вже буде джурі. Зараз все, не співай цю ноту так сильно, супер-пупер, того ж вже ніхто її не побачить, ніхто не буде її нікуди загружати. Талі Люксембург, яку поставили останньою виступати, якою робить номер, мені написали Герман Нянов, наш українець. Не знаю, мені не подобається його постановка, але... костюмчик поміняли. Ну, такий а-ля Бланка минулого року, такі теж кольори оранжеві з фіолетовим. Ой, перес диму напускали, ну. Боже, заплач. А чого ж ти плачеш? Я бажаю, коли плачуть без сльоз. Чесно, з цими косичками як дурочка. Ну, дурочка така вибігла на сцену. Не знаю, щось мені взагалі номер не підходить під цю сцену. Ці косички, щось взагалі не то. Ніякий номер, ну ніякий номер. Але тут чорний є чорний, дивіться, чорний, чорний. От я вас навчу звертати увагу на це. Це виглядає тоді, це сочніша картинка. Ні о чому, чесно кажучи, ні о чому. Хоч і наші українці, але не знаю, що мені не подобається цей виступ і номер. Пісня прикольна в наушниках послухати, наживо, ну, з номером ніяк. Ну от, друзі, ми з вами віддивилися учасників Євробачення, перший півфінал, їхні другі репетиції, тобто версію з телекамер. Пишіть, хто вам сподобався найбільше. І обов'язково лайкайте це відео, напишіть коментар, лайкніть мати Терезу ще раз, того, що вона... старається перенести перемогу Україні, ну, дуже старається. Ну, і що ще сказати? Поставте лайк. В описі є посилання для підтримки каналу донатом. Якщо ви хочете матеріально підтримати мене і наївну албанську цінотливицю, мати Терезу, то обов'язково це робіть. Я буду дуже вам вдячний і прощаюся з вами ненадовго, тому що скоро ми зустрінемося з новими відео. А саме Євробачення вже теж буде дуже скоро, тому цілую всім. Пока-пока, надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім ча-ча, бай-бай.